16 жовтня Володимир Зеленський анонсував всенародне опитування, яке він проведе у день виборів 25 жовтня. Про що хоче запитати українців президент, нам пояснила в інтерв'ю народна депутатка України, лідерка партії ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Коли президент тільки оголосив це опитування, але ще не сказав питань, я просто думала, для чого це? Це ж незаконно, не конституційно. Не може гарант Конституції в день виборів робити якісь опитування. Це просто проти логіки. Ну, коли я побачила вже всі 5 запитань, я зрозуміла, для чого це робиться. 4 запитання там, це банальщина, де всі люди в країні 100% скажуть так. За словами лідерки ВО «Батьківщина», всі ці питання давно з'ясовані в нашій країні та визначені в суспільстві. Юлія Володимирівна вважає, що головна ціль опитування Володимира Зеленського – це легалізація наркотиків в Україні. Одне питання – це легалізація наркотиків. І подивіться, як він красиво в лапках поставив це питання. Чи підтримуєте ви легалізацію канабісу? А ви знаєте, що 99% людей в країні не знають, що таке канабіс. Я хочу сказати, канабіс – це марихуана. Це звичайний наркотик, причому достатньо сильний. Якщо його називають легким, люди просто не знають, що це дуже сильний наркотик. І він написав легалізацію в медичних цілях для допомоги важкохворим. Ну він хоча б почитав всі наші нормативні матеріали. Вже давним-давно, ще невідомо з яких часів, в нашій країні лікують препаратами, які в своєму складі мають і опіум, мають і канабіс. Тобто ці абсолютно нормальні препарати медичні використовуються для допомоги важкохворим людям, які хворіють на майже смертельні хвороби. Це все давно у нас є. І тому як обманюють людей? По-перше, канабіс люди не знають, що. По-друге, для медичних цілей. А за цим формулюванням стоїть питання, чи підтримують люди легалізацію, по суті, наркоти в нашій країні. Це недопустимо.